Дорогі у Христі, брати і сестри, Господь сподобає нас святкувати знову одне з найбільш величних і радісних свят церковного року – Різдво Христове. Свято, яке змінило історію людства. Свято, яке приносить радість. Свято, бо Господь Бог приходить на нашу землю заради кожного із нас. Щорік тому, святкуючи свято Різдво Христове і сідаючи у святвечір до різдвяного столу цілими родинами, ми навіть не задумувались, і які події нас будуть очікувати після 24 лютого. Цей рік сповнений для кожного із нас великим болем, для багатьох втратами, слізьми. Ця рана, яка сьогодні і надалі кровить, є надзвичайно великою і глибокою. І ми не знаємо, коли вона загоїться. Святкуючи Різдво Христове, Господь запевнює кожного із нас, що Він є сьогодні поряд із нами. Що Його любов сьогодні огортає кожного із нас у цей складний і важкий різдвяний час для нашого багатостраждального українського народу. Святкуючи Різдво Христове, сьогодні звертаємо свій погляд на вбогі Вифлеємські ясла. Вдивляємось сьогодні в постать Йосифа та Марії, які в пошуках перед народженням Божого Сина прихистку. І вдивляємось сьогодні в сучасність нашого українського народу. Багато наших сімей сьогодні, за прикладом Йосифа і Марії, шукають прихистку чи то на якихось безпечних місцях нашої землі, а багато і за кордоном знайшли для себе прихисток, щоб зберегти життя своїх дітей та своїх рідних. Цьогоріч святвечір для кожного із нас сповнений великого болю та сліз. Ми будемо сідати до святвечора і куштувати ці страви у більшості неповними сім'ями. Багато наших чоловіків сьогодні захищають наш мир і наш святий вечір у лавах Збройних сил України, у лавах Національної гвардії, у лавах територіальної оборони, прикордонної служби та інших силових структур, дозволяючи нам святкувати Різдво, не чуючи звуків вибухів. Багато родин святкують Різдво, і їхній святий вечір буде не у колі родини, не у своїх домівках, а у підвалах, у бомбосховищах і у інших місцях, щоб убезпечити себе від тривог і від небезпек. Святкуючи Різдво Христове, Господь, який своїм народженням показує цінність людства для Нього, показує сьогодні і заохочує також кожного із нас до милосердя. Заохочує, щоб ми сьогодні проявили оце милосердя до тих, хто сьогодні зранений війною. А сьогодні зранені всі. Сьогодні немає жодної української сім'ї, яка не плаче. Сьогодні немає жодної української сім'ї, яку не торкнулася війна. Сьогодні стараємося проявити милосердя до тих, кому сьогодні є найважче. До тих, чиї сім'ї сьогодні є неповними, хто втратив своїх рідних і близьких. Сьогодні стараємося поділитися різдвяною кутею з переселенцями, з нашими військовими, які боронять наш мир у різних куточках нашої батьківщини, на різних позиціях, визначених командуванням. Сьогодні стараємося підтримати родини полонених військовослужбовців, а також тих, хто пропав безвісті. Їхні рідні сьогодні з нетерпінням чекають на повернення своїх чоловіків. Сьогодні підтримуємо молитвою та ділами милосердя родини загиблих наших воїнів. Цей рік також був складним для нашого Славутича, надзвичайно складним. Ми пережили надзвичайно жахливі і важкі події. Ми і сьогодні досвідчуємо рани цієї війни у наших родинах. Ми втратили багато наших мешканців, наших військових, з якими прощалися і відспівували в цьому храмі в цьому році. Храм цей став місцем, де
напевно, за всю його історію не було стільки сліз, скільки було в цьому році. Святкуючи Різдво Христове і вдивляючись у цю таємницю народження Божого Сина, Господь, який сьогодні у вигляді маленької дитинки, маленького Ісусика, споглядає сьогодні і простягає ту руку любові до кожного із нас. І запевняє сьогодні, що Він є поряд із нами, поряд із кожним, з тим, кому сьогодні є важко. Сьогодні, якби нам складно і важко не було, ми повинні сьогодні відкрити своє серце і зробити свою душу тими яслами, де народжується Христос, щоб прийняти оцю божественну любов Христа Спасителя до свого серця. Ми віримо, що обов'язково переможемо, і обов'язково мир прийде на нашу землю. І Господь сьогодні в цьому нас запевняє, тому що Господь, Він є Богом правди, Богом перемоги. А ми знаємо, що за нами є правда. А якщо за нами є правда, за нами буде і перемога. Бажаю всім світлого пережиття цього особливого свята, свята Різдва Христового. Сьогодні єднаємося в молитві з тими, хто не є поряд з нами фізично, але духовно є поряд з нами. Бо через ті складні обставини, які ми маємо в теперішньому часі, наші воїни, наші рідні є по різних куточках не тільки України, але й світу. Але свято Різдва Христового – свято родини. І ми маємо той особливий, ту особливу можливість, щоб єднатися через молитву. Це той особливий дар, який дає нам Господь, що незалежно, де б ми не знаходились, який єднає сьогодні кожну українську родину. Бажаю всім світлого, щирого пережиття цього особливого свята Різдва Христового. Бажаю в цьому році відчути оце відчуття перемоги. Перемоги правди над неправдою. Перемоги добра над злом. Бо як ми співаємо, розпочинаючи різдвяні богослужіння, з нами Бог, розумійте, народи. І покоряйтеся, бо з нами Бог. Христос рождається, славімо Його.